Всім привіт! Сьогодні я зіграю вам композицію, яка називається «Lullaby of Birdland» композитора Джорджа Шерінга. Якщо вам будуть потрібні ноти, в описі до цього відео я напишу, як їх можна отримати. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця композиція і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!